На вулицях Греції гниє сміття. У комунальників триває 11-й день страйку. Протестувальники не пішли на угоду з урядом, а після зустрічі з прем'єром Алексісом Ципрасом заявили, що страйкуватимуть щонайменше до четверга. Через спеку сміття, яке вже півтора тижні валяється просто небо, починає розкладатися. Бруди сморять по всій країні, навіть у туристичних містах. І, нагадаю, грецькі комунальники протестують через можливе скорочення робочих місць. Роботу можуть втратити близько 10 тисяч людей.